Хмельницька область отримала нові шкільні автобуси, які розподілили поміж 24 громадами краю. Ключі від 22 з них вручили на Майдані Незалежності. Новенькі та укомплектовані всім необхідним автобуси вже із 1 вересня перевозитимуть учнів до шкіл. Ну, новий, як ребенок. З-поміж 22 автобусів один обладнаний спеціальним підйомником для транспортування дітей з особливими потребами. Він поїде у Меджибіську громаду. Дітям буде зручно, що завезли колясочку. Навчати дітей офлайн з 1 вересня планують у Вовквинецькій громаді. Тож новий автобус закриває потребу перевезення дітей, каже голова. Ми плануємо в цьому році запустити в очне навчання 5 шкіл нашої громади, тому що в минулому році 2 школи навчалися офлайн. Завдяки тому, що зараз по державній програмі ми отримуємо автобуса, ми маємо можливість 100% забезпечити довіз наших дітей. Аби довіз дітей у новому навчальному році був зручним та безпечним, до кінця серпня громади отримають ще 6 автобусів. У порядку співфінансування маємо можливість для області, для громад, для шкільних перевезень отримати для області 28 автобусів. Сьогодні ми передаємо спільно 22 автобуси. Разом із ключами представники влади вручили і сертифікати на отримання гігієнічного набору. Навіть у час війни діти мають отримувати якісну освіту та безпечно діставатись до своїх навчальних закладів. Сьогодні важлива подія для нашої області, тому що хороша синергія між органами виконавчої влади, хороша підтримка з боку держави в надскладний час по співфінансуванню для територіальних громад, для місцевого самоврядування. Тож перемоги і мирного розвитку. Громади із більшою кількістю дітей отримали по 2 автобуси. Усі вони уже попрямували у різні куточки Хмельниччини.